Розділ 5. Ще дві ночі ми йшли до чорно-рожевих пісків величезного моря. На ранок третього дня ступили на берег. Напередодні увечері вдало проскочили перед носом невеличкого загону. Одначе ми не дуже поспішали виходити на видноту, поки не було точно знайдено потрібне місце. Фаєлабіонін, тобто сходи до Ребми, звідки швидко і безпечно ми зійшли б до самісіньких сходів. Вранішнє сонце відкидало міріади сліпучих іскор на колихки піняви води. Їхній танок сліпив наші очі, тож годі було роздивитися, що ж ховається там під поверхнею. Два дні ми харчувалися тільки фруктами, котрі запивали водою, і я був голодний, як вовк, однак усе забув. Побачивши берег, широкий, похилий, помережений смугами, з несподіваними поворотами та підйомами коралових, оранжевих, рожевих і червоних барв, із вкрапленнями черепашок, корабельних уламків та дрібник доблизько відшліфованих водою камінців. Море за берегом блакитно-золотисто-пурпурове то здіймалося, то опускалося з лагідним хлюпанням, і радісно струменів під фіолетовими небесами легкий, благословенний бриз. Гора Колвір – у сяєві світанку, що в усі часи тримала Амбер, наче мати дитя, була миль за 20 ліворуч на північ од нас. Сонце вкрило її золотом, накривши місто веселковою вуаллю. Позирнувши на цю гору, Рендом скрипнув зубами і відвернувся. Напевне, я зробив те саме. Дейдра торкнула мене за руку, махнула головою та пішла на північ, паралельно до лінії берега. Ми з Рендомом рушили за сестрою. Наскільки я міг зрозуміти, мала йти, поки не трапиться відомий їй орієнтир. Прийшли зо четверть милі, коли раптом здалося, що земля під нами легенько двихтить. «Коні гупають!» – просичав Рендом. «Дивіться!» – вигукнула Дейдра. Вона, задерши голову, вказувала на якийсь предмет у горі. Я поглянув туди. У небі над нами ширяв орел. «Ще далеко?» – поцікавився я. «Он до тієї купки», – показала Дейдра, і футів за 100 від нас я побачив невелику, футів 8 заввишки, усічену піраміду, що була складена з великого сірого кругляка, потріпаного вітром, піском і водою. Стукіт копит поблищав, а потім озвався мисливський ріг, хоча й не таким звуком, як у Джуліана. «Мерщій!» крикнув Рендом, і ми всі троє кинулися бігти. Коли подолали кроків з 20, орел спустився. Він шугунув на Рендома, але той виставив клинок і махнув перед птахом. Тоді орел накинувся на Дейдру. Видобувши меч із піхов, я спробував ударити пернатого нападника. Полетіло пір'я. Орел злетів і знову пав на нас, і цього разу мій клинок ударився об щось тверде. Птах ніби впав, однак сказати це, напевно, я не міг, нам було не до нього. Цокання копит стало вже чітким і гучним, а ріг лунав зовсім близько. Ми порівнялися з пірамідою, і Дейдра, повернувши праворуч, побігла в бік моря. Я не збирався перечити людині, котра, схоже, знала, що робить, продовжуючи бігти за нею, краєм ока побачив вершників. Вони були ще далеко, але їхні коні щодуху скакали морським берегом. Валували собаки, сурмили роги, а ми з Рендомом гнали, наче очманілі, і слідом за сестрою з розгону влетіли у пінявий приплив. Були вже до поясу у воді, коли Рендом сказав: «Якщо залишуся тут, то мені смерть, а піду з вами також смерть». «Перше неминуче», – сказав я, – «у разі ж другого, можливо, вдасться щось придумати. Ходімо». І ми пішли. Ступали якоюсь кам'янистою поверхнею, котра спускалась у море. Я не знав, як будемо дихати, коли весь час ітимо по ній, та, схоже, Дейдру це нітрохи не тривожило. І мені довелося вирішити не забивати собі голову марними переживаннями. Щоправда, виходило це в мене не так собі. Коли вода завирувала вже на рівні голови, я не на жарт стривожився. Однак Дейдра вперто ступала вперед, спускаючись дедалі нижче, і я йшов за нею, а за мною Рендом. Що кілька футів дно робило уступ. Ми спускалися
величезними сходами, і звалися вони, як я пригадав, Фаєла Біонін. Ще крок, і мене з головою накриє вода, а Дейдра вже зникла під поверхнею хвиль. Отож я вдихнув повні груди повітря, ступив крок уперед, і море зімкнулося наді мною. Сходи тягнулися під водою, і я йшов по них далі. Вода зовсім не виштовхувала вгору, наче поплавок, і мене це неабияк дивувало. Моя постава залишалася прямою, і я спокійно крокував сходами, немов вони були не в морі, а на земній поверхні, хоча вода й уповільнювала рухи. «Цікаво», – розмірковував, – «а що буде тоді, коли я вже не зможу стримувати дихання?» Над головами Рендома та Дейдрі підіймалися бульбашки повітря. Я намагався зрозуміти, що ж обоє там роблять, однак мені це не вдалося. Їхні груди підіймалися та опускалися, мов би нічого й не сталося. Коли від морської поверхні нас відділяло вже футів з 10, Рендом, який тримався ліворуч, обернувся до мене, і я почув його голос. Відчуття було таке, наче я протиснувся вухом до дна ванни, і кожне його слово долітало, наче звук від удару, коли хтось гамселив по її стінці. Однак я справді чітко чув усе. Не знаю стосовно коней, але дуже сумніваюся, що переслідувачам удасться пустити за нами собак, сказав Рендом. Як ви примудряєтесь тут дихати? Так-сяк видушив я із себе. Здавалося, що говорив хтось на віддалі. Розслабся, швидко мовив брат. Просто видихни і нічого не бійся. Дихай спокійно і не хвилюйся, тут головне залишатися на сходах. Хіба так буває? Здивувався я. Коли дійдемо до потрібного місця, ти все зрозумієш, запевнив мене Рендом, і голос його, що пробивався крізь колихку зелену прохолодну масу, відзвонював як металевий камертон. Ми встигли спуститися вже футів на 20, видихнувши трохи повітря, я обережно зробив короткий вдих. Із моїми відчуттями все було гаразд, тож вдихнув ще трохи, потім видихнув. Тепер і над моєю головою танцювали повітряні бульбашки, однак дискомфорту від цього я не відчував. Спустилися ще футів на 10. Тиск води замість того, щоб збільшуватися, залишався незмінним. Сходи, якими ми ступали, немов огортав зеленавий туман. Вони безперервно вели вниз, прямі як стріла. Знизу з-під водяної товщі пробивалося дивне світло. Якщо встигнемо проскочити під аркою, то вважай, що ми в безпеці, сказала сестра. Ви в безпеці, уточнив Рендом, і я подумав, чим він устиг відзначитись у Ребмі, що його тут так люблять. Якщо коні ще не ходили цими сходами, то переслідувачам доведеться йти за нами пішки, сказав Рендом. Тоді ми їх точно обставимо. Якщо вони спішаться, то який узагалі сенс спускатися за нами, підтримала Дейдра. Ми прискорили крок. Коли відстань од нас до поверхні сягнула футів 50, вода навколо стала чорною і крижаною. Однак те сяйво, яке струміло спереду і знизу, подужчало, а ще кроків за 10 я нарешті побачив, що саме його випускало. Праворуч височила колона, увінчана кулею, і ця куля проминилася світлом. Через 15 східців така сама колона стояла ліворуч. Ще за 15 сходинок колона праворуч, потім знов ліворуч і так далі. Коли ми порівнялися з колонами, вода потеплішала, почіткішали й обриси сходів. Вони були білі з рожевим та зеленим відливом, на вигляд наче мармурові, але незважаючи на перебування у воді, поверхня їхня не ослизла. Завширшки ці сходи мали футів 50, а обабіч широкі поруч з того самого каменю. Ми йшли, а повз нас пропливала риба. Обернувшись назад, ніякої погоні я не побачив. Вода навколо посвітлішала. Коли ми дійшли до першої колони, я второпав. Те, що вважав кулею, насправді неї не було. Просто розум людини влаштовано так, що він будь-яке явище намагається пояснити просто і якнайдоступніше. А на вершечку колони танцюючи палахкотіло полум'я. Високе, футів зо 2 догори, від чого вся колона скидалася на велетенський смолоскип. Я вирішив відкласти розпити на потім, аби не розпорошувати дихання. Хоча це прозвучить дико, вкрай потрібне для швидкого спуску.
Після того, як ми ступили в таку алею світла і проминули ще 6 колон, Рендом сказав: «За нами погоня». Повернувши голову, я побачив кілька віддалених постатей, які також спускалися сходами. Четверо з них були верхи на конях. Скажу вам чесно, дуже дивне відчуття, коли ти під водою смієшся і чуєш свій голос. «Ласкаво просимо», – мовив я і потягнувся до клинка. «Тепер, коли ми подолали таку відстань, почуваюся сповненим сил». Але крок ми прискорили. Вода ліворуч і праворуч од нас стала темною, мов чорнило. Світло було тільки на сходах, і ми бігли цими сходами, як навіжені. Попереду, ще далеко від нас, я побачив щось схоже на велику арку. Дейдра перестрибувала по дві сходинки на раз. Сходи, вода, все здригалося від цокання кінських копит, що лунало за нашими спинами. Збіговисько озброєного люду, заповнивши весь простір від поруча до поруча, було вище і далі, ніж ми. Від загального натовпу відділилося четверо вершників, і зараз вони стрімко наближалися до нас. Дейдра бігла вперед першою, ми за нею. Я тримав правицю на руків'ї меча, готовий будь-якої миті вихопити його з піхов. 3, 4, 5. Ми проминули не один ліхтар, перш ніж я знову озирнувся і побачив вершників, від яких нас відділяло футів 50. Піших переслідувачів уже майже не було видно. Попереду височила арка, до неї залишалося пройти 200 футів. Вона була велика і блискуча, немов покрита алебастром, з вирізбленими на ній тритонами, морськими німфами, русалками та дельфінами. І з того боку її нібито стояли люди. Тритон – морське божество у вигляді людини з риб'ячим хвостом. Фактично те саме, що й русал, тільки чоловічого роду. Їм, напевно, цікаво, що нас сюди привело. Якщо не встигнемо, то наша поява буде цікавою хіба що з холастом, відповів я йому, щодуху поспішаючи до арки. Обернувшись, побачив, що відстань між нами та вершниками скоротилася футів на 10. Тоді я вихопив меч, і він зблиснув у світлі колони смолоскипа. Рендом зробив те саме. Ще через 20 сходинок копита застукали так, що зелена вода пішла ходором, і ми, аби нас не посікли клинками, кинулися бігти. Ще трохи, і вони порівняються з нами. Зараз арка була позаду, нас відділяла від неї якась сотня футів. Але якщо ми не відіб'ємося від цієї четвірки, то буде байдуже, чи 100 футів до неї, чи 100 миль. Коли вершник, який скакав на мене, змахнув мечем, я пригнувся. Праворуч від цього переслідувача і трохи позаду був іще один вершник, тож цілком зрозуміло, я змістився ліворуч, ближче до поруча. Меч ворога був у правій руці, тож щоб вдарити мене зліва, йому потрібно було розвернутися корпусом. Коли він ударив, я, перебуваючи у кварті, відбив його удар і швидко вдарив сам. Кварта або четверта позиція – позиція, яку займає фехтувальник, перебуваючи у стійці ангард. Права рука зігнута в лікті, щоб її кисть була на висоті плеча, а вістря клинка опинилася навпроти очей суперника. Ноги зігнуті в колінах та розсунуті на дві стопи. Каблуки під прямим кутом, корпус опирається або на ліву ногу, або на обидві, і зберігає пряме положення. Ліва рука піднята і зігнута у лікті так, щоб долоня, повернута назовні, була трохи вище голови. Роблячи випад, суперник сильно нахилився, і вістря мого клинка увійшло йому в шию з правого боку. Потужний струмінь крові піднявся, немов багряний дим, закрутився у зеленавому світлі. Яка досада, подумав невіжено я, що цього не бачить Ван Гог. Ван Гог, Вінсент. 1853-890 рік. Великий нідерландський художник. Кінь промчав мимо мене, і я скочив на другого вершника ззаду. Він обернувся, відпарирував мій удар, але швидкість руху переслідувача, помножена на силу мого удару, таки вибила його з сідла. Коли супротивник упав, я підчепив його ногою, і він поплив. І поки висів наді мною, я знов напав, і ворог удруге відбив мій удар, та це відкинуло його за поручень, де тиск води був набагато більшим, аніж на сходах. Я почув несамовитий крик,
а потім стало тихо. Тоді я обернувся до Рендома, який убив коня і вершника, а тепер бився з другим, спішеним. Поки я підійшов до них, він убив і його, і зараз стояв та сміявся. Кров кружляючи розпливалася над ним, і раптом я зрозумів, що справді знав божевільного сумного Ван Гога, і справді стало дуже прикро, що він не міг увічнити таку картину. Ті, які йшли, були футів за 100 від нас, і ми розвернулися та помчали до арки, а Дейдра вже пройшла під нею. Ми бігли і втекли від них, і ліворуч і праворуч від нас стояли озброєні люди, тримаючи напоготові мечі, і наші переслідувачі повернули назад. Тоді ми вклали мечі в піхви, і Рендом сказав: «Наша взяла!» Ми підійшли до людей, які вийшли заступитися за нас. Рендом одразу ж отримав наказ здати зброю і, знизавши плечима, скорився. Двоє людей обступили його по боках, ще один став іззаду, і ми продовжили спускатися сходами. Тут, у товщі води, я майже втратив відчуття часу. Однак мій внутрішній годинник підказував, що до арки ми йшли під водою не менше 15 і не більше 30 хвилин. Перед нами височили золоті ворота Ребми. Ми пройшли через них і вступили у місто. Усе було огорнуте зеленим маревом. Стояли будівлі всі як одна тендітні і у більшості своїй високі розташовані в певному порядку. Їхні кольори теж не здавалися випадковими. І коли мої очі дивилися на це розмаїття, розум гарячково намагався осягнути зміст побаченого і видобути із закапелки в пам'яті спогади, на які воно мало б наштовхнути. Однак сенс пригадування закінчився нічим, якщо не брати до уваги знайомого болю, який приймав мене щоразу, коли я силкувався щось пригадати, і це у мене не виходило, або виходило лише наполовину. І все-таки я знав. Мені вже доводилося гуляти цими вулицями, а якщо не цими самими, то дуже схожими на них. Рендом, відколи його взяли під варту, не зронив ані слова. Уся мова Дейдри звелася до запитання, чи тут наша сестра Левелла. І їй відповіли, що так, саме зараз Левелла перебуває у Ребмі. Тим часом я знечив, я розглядав наш супровід. Усі чоловіки мали зелене, лілове або чорне волосся та зелені очі, крім одного, караокого. А з одягу на всіх були тільки лускаті бриджі, плащі і нагрудники у вигляді схрещених смуг. Мали короткі клинки, запхані за черепашкові пояси. Тіла в підводних мешканців були практично безволосими. Ніхто не розмовляв зі мною. Хоча кілька чоловіків роздивлялися мене, хто з цікавістю, хто з ворожістю. А крім того, ніхто не відібрав у мене меча. Коли ми опинилися в місті, нас повели широкою вулицею, котру освітлювали такі самі колони смолоскипи, як і ті, що були на Фаєла Біонін, тільки поставлені густіше. Через восьмикутні кольорові вікна будинків на нас дивилися тутешні люди, а мимо пропливали різноколірні риби. Коли ми повернули за ріг, нас накрила наша свіжий вітерець прохолодна течія. Через кілька кроків її змінила течія тепла, подібна до літнього вітру. Нас привели в палац у центрі міста. Я знав цей палац, як рука знає рукавицю, запхану за пояс. Це було точно відображення палацу в Амбері, тільки дещо спотворене зеленавим серпанком і численними дзеркалами, найнесподіванішим чином умонтованими в стіни ззовні та всередині. У скляній залі на троні сиділа жінка, яку я ще не до кінця забув. Вона мала зелене волосся, де-не-де, помережене срібними нитками, очі круглі, як пара нефритових місяців, розльотисті, ніби чайчині крила, оливкові брови, малий ротик, вузьке підборіддя, широкі вилиці та й круглі пухкі щоки. Чоло її оповивав вінець з білого золота, на шиї кришталеве намисто зі сапфіром, що виблискував у западинці між гарними, нічим не прикритими грудьми із зеленькуватими сосками. Лускаті бриджі блакитної барви оперізував срібний пояс, а у правій руці вона тримала скіпетр із рожевого коралу. На кожному пальці була каблучка, і на кожній каблучці виблискував синій або блакитний самоцвіт.
усі камені різних відтінків. Зміривши мене суворим поглядом, жінка запитала: «Вигнанці Амбера, що потрібно вам тут?» Голос її був шиплячий, м'який, дзюркотливий. Першою заговорила Дейдра: «Ми рятуємось від гніву принца, який править в істинному місті, Еріка. Щиро кажучи, ми всі бажаємо його падіння з трону. Якщо тут Ерік у повазі, ми пропали, віддавшись у руки наших недругів. Однак мені чомусь здається, що його тут недолюблюють. Тож ми прийшли попросити в тебе допомоги, благородна Мойро. Я не збираюсь давати вам війська, щоб ви напали на Амбер», – відповіла вона. «Чи не знаєте, що коли там запанує хаос, він відіб'ється у моєму королівстві, як у дзеркалі, а?» «Мила Мойро, але ж ми зовсім не збиралися просити в тебе військо», – продовжувала Дейдра. «Те, чого хочемо від тебе, не вартуватиме нічого ні тобі самій, ані твоїм підданим. Ну то кажи, чи може не знаєш, що Еріка тут ненавидять майже так само, як цього жевжика, котрий стоїть коло тебе ліворуч?» Із цими словами Мойра повела рукою в бік мого брата, який зухвало, не приховуючи виклику, розтягнувши кутики губ у легкій іронічній посмішці, дивився на цю жінку. Якщо Рендом і мав поплатитися, хай би яка була ціна, за те, що він колись накоїв, то намірявся зробити це як справжній принц Амбера. Несподівано я пригадав, що кілька століть тому така доля спіткала трьох моїх братів. Отже, коли настане час розплати, Рендом знущатиметься з них, реготатиме, хоч у роті буде солоно від крові, а вмираючи він накладе незворотні прокляття, і воно справдиться. Мені такі прокляття також були під силу, пригадалось, і якщо доведеться, якщо такого потребуватимуть обставини, я неодмінно скористаюся ним. «Те, що хочу попросити, – продовжила Дейдра, – стосується мого брата Корвіна, який є також братом принцеси Левели, котра мешкає тут із тобою. Гадаю, ви не мали з ним якихось непорозумінь?» «Це правда, але чому він сам не скаже?» «Утім, то й річ, вельмишановна володарко, що це також проблема. Він не скаже, бо не знає, що має казати. Коли Корвін мешкав у тінях, його спіткало там серйозне лихо, яке спричинило прогалини в пам'яті. Ми, власне, і прийшли сюди, щоб освіжити її, аби він зумів пригадати все те, що було з ним колись, у минулому. Бо лише тоді матиме достатньо сил для протидії Ерікові, який править в Амбері». «Продовжуй», – наказала жінка на троні, уважно розглядаючи мене очима, прикритими густими віями. І Дейдра продовжила: «У твоєму палаці є зала, в якій майже ніхто не буває. Там на долівці накреслена вогняними лініями точна копія того, що ми називаємо лабіринтом. Пройти його і залишитися живим можуть тільки син або дочка покійного володаря Амбера. Зате той чи та, хто пройде лабіринт, отримує владу над тінями». Мойра закліпала очима, і я мимохідь подумав: цікаво, скільки підданих вона вже примусила піти в згадану залу, щоб здобути для Редми хоча б трохи тієї могутньої сили. Звісно, це все марно. «Ми думаємо, – сказала далі Дейдра, – якщо Корвін пройде лабіринт, то пригадає ті часи, коли був принцем Амбера. Піти до Амбера він не може, а Редма – єдине місце, де, знаю, є такий лабіринт. За винятком, звичайно, Тірна Нокта. Але ж тобі відомо, що туди нам зась». Мойра перевела погляд з моєї сестри на Рендома, а потім повернулася до мене. «А Корвін бажає цього?» – запитала вона. «Цілком, повелителько», – відповів я з поклоном, і вона нарешті всміхнулася. «Чудово, не заперечую, однак за межами мого королівства не зможу ручатися за вашу безпеку», – попередила Мойра. «Що ви, ваша величність, – сказала Дейдра, – ми й гадки не мали набридати вам проханнями, наша безпека – наш клопіт». «Тільки Рендома це не стосується», – уточнила Мойра. «Тут він буде у повній безпеці». «Як тебе розуміти?» – запитала Дейдра, бо, звісно, за таких обставин Рендом не міг нічого говорити від себе. «Ти не можеш не пам'ятати», – відповіла Мойра, – «як принц Рендом одного чудового дня
завітав у моє королівство як друг, а потім поспіхом покинув його, прихопивши із собою мою дочку Морганту. Я чула якісь балачки про це, але повелителько Мойро не впевнена, що такі чутки спираються на правду. «Це таки правда», – запевнила Мойра. «І через місяць моя дочка повернулася до мене. Вона наклала на себе руки за кілька місяців після того, як народила сина Мартіна. Що ти можеш сказати на це, принце Рендоме?» «Нічого», – відповів Рендом. «Коли Мартін досягнув повноліття», – додала Мойра, знаючи, що він по крові принц Амбера, «то вирішив пройти лабіринтом. Мартін – єдиний із усіх моїх людей, кому це вдалося. Після того він подався у тіні, і відтоді я його більше не бачила. А на це що скажеш, повелителю Рендоме?» «Нічого», – повторив мій брат. «Отже, мушу тебе покарати», – провадила Мойра. «Ти одружишся з цією жінкою, котру я сама тобі виберу, і проживеш із нею рік у мене в королівстві, а не згідний готуйся до смерті. Ну, Рендоме, що ти на це мені мовиш?» Нічого не відповівши, Рендом тільки коротко кивнув на знак згоди. Мойра вдарила скіпетром по бильцю бірюзового трону. «Чудово!» – сказала вона. «Так тому й бути». Так воно і сталося. Щоб відпочити з дороги, ми подалися до палат, котрі відвела нам Мойра. Незабаром на порозі моєї палати постала її господиня. «Мої вітання, Мойро!» – сказав я. «Лорди Корвіне з Амбера», – мовила вона. «Я часто думала про зустрічі з тобою». «Я теж», – збрехав я. «Твої подвиги стали легендою». «Дякую, але я їх майже всі забув». «Мені можна зайти?» «А вже ж!» І я відступив у бік. Вона зайшла до розкішно вбраної кімнати, яку відвела мені. Присіла на краєчок оранжевої канапи. «Коли хочеш пройти лабіринт?» «Якнайшвидше!» Вона подумала над моїми словами, а тоді запитала. «А в яких саме тінях ти був?» «Дуже далеко звідси», – сказав я. «В такому місці, котре навіть полюбив». Як дивно, що шляхтич Замбера зберіг у собі цю здатність. «Яку здатність?» «Щось любити», – відказала вона. «Ну, може, я невдало висловився?» «Я так не вважаю», – заперечила Мойра. «Адже балади Корвіна по-справжньому торкають струни серця». «Ти дуже великодушна». «І справедливо», – закінчила вона речення. «Колись я присвячу тобі баладу». «А чим же ти займався, поки жив у тінях?» «Здається мені, мадам, що там я був професійним солдатом. Бився на боці тих, хто платив мені. Та ще складав слова і писав музику, створивши не одну тепер відому пісню». «Як на мене, то і перше, і друге логічно та природно». «Скажи, а що ти чекатиме на мого брата Рендома?» «А він одружиться з однією з моїх підданих, дівчиною, якою звати Віалла. Вона сліпа і не має жодного залицяльника». «А ти впевнена, що то найкращий варіант для неї?» – запитав я. «Це одруження возвеличить її», – сказала Мойра. «Навіть при тому, що за рік він покине Віалу і вже ніколи не повернеться до неї. Бо що про нього не казали б, а Рендом таки принц Амбера. А якщо вона у нього закохається, думаєш, його хтось може полюбити?» «Ну, я люблю його як брата». «Уперше в житті доводиться чути від сина Амбера таке зізнання. І єдине, чим можу пояснити його, це твоя поетична натура». «Пояснюй, чим хочеш», – погодився я. «Але треба бути дуже впевненим, що дівчину це повністю влаштує». «Я вже про це подумала», – сказала Мойра. «І я в цьому впевнена. Якого болю він їй не завдав, вона це все переживе. А коли він залишить палац, Віала буде далеко не останньою дамою при моєму дворі». «То нехай буде так», – сказав я і відвернувся, відчувши, як мене проймає сум. Сум за дівчину, звісно. «Ти, лорде Корвіне, єдиний принц Амбера, якого я могла б підтримати», – сказала Мойра мені. «І ще, можливо, Бенедикта.
Та вже 22 роки про нього ні звістки, і, мабуть, тільки Ліру відомо, де покоються його кістки. Дуже шкода. Я не знав, у мене зараз повна каша в голові, ти й потерпи вже, будь ласка. Дуже сумуватиму за Бенедиктом, якщо його справді нема серед живих. Він мій військовий наставник, навчив володіти всіма видами зброї. Та Бенедикт був добрим. Як і ти, Корвіне. Мойра, взявши мене за пояс, притягнула до себе. Ні, не дуже, відповів я, сідаючи поруч з нею на канапі. Потім вона прошепотіла. У нас до обіду ще є час. І припала до мене плечем, що було напрочуд м'яким. А коли тут обід? Поцікавився я. Тоді, коли дам команду, відповіла Мойра і зазирнула мені у самісінькі очі. Отож я притягнув її до себе і взявся навпомацки шукати пряжку пояса, що оперізував м'який живіт Мойри. Під поясом було ще м'якше, а волосся вона мала зеленого кольору. На цій самій канапі я присвятив їй баладу «Губи Мойри відповідали без слів». Коли ми пообідали, якщо буде слушна нагода, неодмінно розповім, як я єдиний у цьому товаристві ще й вчився їсти під водою. То вийшли з-за столу, що був накритий у високій мармуровій залі, прикрашені рибальськими сітями і канатами червоної та коричневої барв, і пройшлися вузьким коридором назад, а потім почали спускатися дедалі глибше, вже й нижче за море. Спочатку йшли спіральними сходами, що звивались у повній темряві, хоча самі світилися. Рендом зробив кроків із 20, тоді з пересердя вигукнув: «Чорт!» Зійшов у воду і поплив попри сходи вниз. «Так скоріше», – сміхнулася Мойра. «А нам ще йти та йти», – сказала Дейдра. Довжину цього шляху вона знала з амберського досвіду. Тоді ми теж зійшли зі сходів і попливли донизу. Через темряву, попри підсвічені кручені сходи. Мабуть, хвилин через 10 наші ноги торкнулися дна. Дивна річ. Ми стояли на твердій поверхні, а вода не штовхала нас угору і взагалі не заважала нашим рухам. Навколо нас палало світло, кілька слабеньких вогників у стінних нішах. Якщо ребма – це відображення Амбера, то чому її води так відрізняються від морів і океанів у інших куточках світу? – запитав я. «Бо має бути саме так, а не інакше», – відповіла Дейдра, і це мене чомусь роздратувало. Опинившись у широченній печері, з якої в усіх напрямках розходились тунелі, ми повернули в один із них. Не знаю, скільки часу йшло цим тунелем, можу сказати тільки, що було то невимовно довго. Незабаром почали траплятися бокові відгалуження. На одних були двері, на других – решітки, на третіх – не було нічого. Ми пройшли 6 таких відгалужень і зупинилися біля 7-го. Вхід до нього перегороджували величезні сірі двері, обкуті металом та вдвоє вище за мене. При вигляді цих дверей мені раптом згадалося, яких розмірів досягають тритони. Потім Мойра всміхнулася лише мені одному, дістала зі зв'язки на своєму поясі чималого ключа і запхала його у замкову шпарину. Однак провернути ключа їй не вдалося. Замок, напевно, вже давно ніхто не відмикав. Рендом щось невдоволено буркнув, і правиця його потягнула вперед, недбало відкинувши вбік ніжну руку Мойри. Він, міцно затиснувши ключа, почав провертати його. Нарешті у дверях щось клацнуло. Потім рендом штовхнув їх ногою, і ми всі дружно зазирнули в таємничу кімнату. У приміщенні завбільшки з бальну залу побачили викладений лабіринт. Він був нанесений на чорну і на вигляд гладенько, мов скло долівку. Саме той лабіринт, до якого ми добиралися. Він мерехтів, коливався, немов холодне полум'я, котрим, власне, й був, і через це вся зала здавалася примарною. Видимі та, напевно, відчутні на дотик тонкі хитросплетені лінії вогнистої енергії були здебільшого кривими, але ближче до центру я побачив і кілька прямих. Мені цей лабіринт нагадував плутаний-переплутаний візерунок, дуже схожий на ті, які, не задумуючись, малюємо олівцем або ручкою, а потім шукаємо, де в них початок, а де кінець. Тільки був цей візерунок не у формі чорнильної або олівцевої мазанини, а, так би мовити, в натуральному вигляді. Мені навіть здалося, що там, з протилежного від нас боку,
Бачу надпис «Початок». Лабіринт мав близько сотні ярдів у найвужчому місці та з 150 ярдів довжини. У голові забамкали невидимі дзвони. В скронях застукала кров. Лабіринт торкнувся моєї свідомості, і вона відсахнулася від нього. Та якщо я принц Амбера, то цей хитро сплетений візерунок мав би якось закодований у мені в крові, у нервовій системі, в генах, щоб міг вибрати правильний напрямок, пройти клятий лабіринт і залишитися живим. «Сигаретку б мені!» – сказав я, і дівчата зайшлися смішком. Надто швидко, ніби тільки чекали нагоди. Відчувалося, що спокій давався їм непросто. «Повір, я намагався відрадити її від того, що вона задумала для тебе», – прошепотів я Рендому на вуху. «Але поки що марно». «Я знав, що ти це зробиш», – кивнув Рендом. «Та нехай тебе це не хвилює. Можу і рік простояти на голові, якщо буде потрібно. А може мене ще й раніше відпустять, якщо вважатимуть надто нестерпним». «Дівчина, яку вона для тебе підібрала, звати Вілла, вона сліпа». «Знатно», – мовив Рендом. «Шикарний жарт. Ти ще не забув нашої розмови про регенство, тобто керування в разі вакантності престолу?» «Ні». «Будь ласкавий до неї, пробудь тут увесь рік, і я сповна тобі віддячу», – пообіцяла Мойра. Ніякої реакції. Потім Рендом схопив мене за руку і насмішкувато запитав. «Твоя подружка, так? Як вона тобі?» «То ти згоден?» – неквапно вимовляючи слова, запитав я. «Так». Ми зупинилися в куті зали біля початку лабіринту. Ступивши наперед, я глянув на ніби вроблену в долівку вогнисту лінію. Вона започатковувалася неподалік від того місця, де стояла моя права нога. Єдиним освітленням зали був вогонь лабіринту. Вода з усібіч упікала мене холодом. Я поставив на стежину ліву ногу. Навколо неї застрибали біло-голубі іскри. Потім поставив праву ногу і теж, одразу як і застерігав Рендом, відчув, як у мене щось вливається. Зробив ще крок. Щось застріщало, я відчув, як волосся на голові стає старчака. Зробив ще крок. Далі стежка різко загиналась і повертала назад. Ступивши ще 10 кроків, відчув, як увесь час наростаючи виникає певний опір. Було таке відчуття, ніби переді мною звідкись виріс чорний бар'єр. Такий собі згусток матерії, який відштовхував мене назад щоразу, коли я подавався вперед. Я боровся з тим опором і раптом зрозумів, що невидимий опір – це перша запона. Якщо подолаю цю перепону, то це вже буде щось, а заразом і гарний знак, що я також частина лабіринту. Для того, щоб підняти і опустити ногу, мені довелося докласти нелюдських зусиль, і так було щокроку. Тепер навіть із мого волосся снопами сипались іскри. Я цілковито зосередився на лінії з вогню, важко дихаючи, йшов по ній. Раптом тиск відступив. Запона розступилася переді мною, так несподівано, як і з'явилася. Пройшовши через неї, я щось віднайшов. Віднайшов якусь частку себе. Я бачив подібну на пергаменті шкіру і вузлуваті, схожі на палиці, кістки жертв Освенцима. Освенцим – один з найбільших нацистських концтаборів під час Другої світової війни, розташований на території Польщі. Знав, що це таке, бо був колись присутній на Нюрнберзькому процесі. Нюрнберзький процес – судовий процес над керівниками гітлерівської Німеччини, який тривав у місті Нюрнберг з листопада 1945 до жовтня 1946 року. Я почув голос Стівена Спендера, який читав свою поему «Відень». Стівен Спендер, 1909-1995, англійський поет і критик. «Відень», 1934 рік, його поема, в якій відображені трагічні події громадянської війни в Австрії 12-16 лютого 1934 року, коли внаслідок збройного перевороту до влади в Україні прийшли пронацистські сили. Бачив, як ходить по сцені Матуся Кураж у день прем'єри Брехтової п'єси. Матуся Кураж
Персонаж п'єси «Матуся Кураш та її діти» німецького драматурга і поета Бертольда Брехта 1898-1956. У цій п'єсі автор спроєктував події кровопролитної 30-річної війни 1618-1648 років на події в сучасній йому Німеччині, намагаючись застерігти німецький народ від згубного шляху, куди вів його нацизм. Дивився на ракети, що вилітали із замаскованих пускових шахт Пенюмюнде, Вандерберга, мису Кеннеді, у пісках казахстанського Кизилкуму. Руки мої торкалися великої китайської стіни. Ми пили пиво та вино. І Шекспір заявив, що він уже напився і піде поблює. Я вступив у зелені ліси західної резервації і за день зняв 3 скальпи. Ми були на марші, дорогою я мугикав легенький мотивчик, що трохи згодом став популярним. І з часом він перетворився на пісню «З моєю білявкою поруч». «З моєю білявкою поруч» – французька народна пісня 16 століття, створена у роки царювання Людовіка 14-го під час або після франко-данської війни. Завдяки швидкому ритмові і жвавій мелодії цю пісню часто виконували під час військових маршів і дотепер виконують на парадах. Також набула широкої популярності як застільна пісня та колискова для малих дітей. Я пригадував і пригадував своє життя у тіні, яку тамтешні мешканці називали землею. І ще 3 кроки я тримав закривавлену шпагу, а переді мною лежало 3 вбитих чоловіків і гарцював мій кінь, на якому я втів від французької революції. І далі, далі, ще далі, повертаючись до... Я ступив іще крок. Повертаючись до... До мерців. Вони оточували мене з усі біч. Стояв страшенний сморід, бридкий запах гниючої плоті. І я почув виття собаки, якого забивали до смерті. Хмари чорного диму застеляли все небо, а крижаний вітер сипонув на мене дрібні краплі дощу. В горлі дерло від сухості, руки трусились, а голову пекло вогнем. Важко плентаючись, я йшов сам один, перед очима все пливло у мареві гарячки, що палили мене. Рівчаки при дорозі були завалені відходами, котячим падлом та випродженнями з нічних посудин. Торохтячи колесами і бренькаючи дзвониками, мимо мене прокотилися в віз, на який збирали померлих, обрискавши мене брудною, холоднючою водою. Не знаю, скільки я так блукав, перш ніж мене взяла за руку якась жінка, і я побачив у неї на пальці каблучку із зображенням мертвої голови. Незнайомка привела мене до свого помешкання, де з'ясувалося раптом, що в моїх кишенях ані шеляга. Сам я вже белькотів щось незв'язне. Гримаса страху спотворила її ображене обличчя, зігнавши посмішку з яскравих уст. Жінка вибіла геть, а я звалився на її ліжко. Пізніше, через який час, знову ж таки не пригадую, прийшов кремезний чорний Деві, господар дівчини, надавав мені ляпасів і звів мене на ноги. Я вхопився за його правий біцепс і повиснув на чоловікові, і він напівпоніс, напівпотягнув мене до виходу. Коли усвідомив, що кремезень збирається кинути мене в холоднечу, я страх, як цього не бажаючи, сильно стиснув його руку. Тримався за неї з усіх сил, котрі ще залишилися в мені, та лопотів щось невиразне і благальне. Потім крізь піт та сльози, що заливали очі, я побачив, як страшно скорчилося обличчя чоловіка, і почув дикий крик, що вихопився з-за його почернілих зубів. Кістка руки кремезня саме у тому місці, де я стиснув, зламалась. Він лівицею відштовхнув мене від себе і скиглячи впав навколішки. Я сів на підлогу, і мій розум на мить просвітлів. «Я залишаюсь тут», – заявив я йому, – «поки мені не покращує, а ти пішов геть, повернешся – вб'ю». «У тебе чума!» – закричав він. «Завтра прийдуть забрати твій труп!» Сказавши це, він сплюнув під ноги. Тоді звівся та, хитаючись, як п'яний, вийшов геть. Я доповз до дверей і застопорив їх засувом. Потім так само повзком повернувся до ліжака і заснув. Якщо наступного дня хтось приїздив за моїм трупом,
то, боюся, розчарувався. Бо годин, мабуть, за 10 після пережитого, серед глупої ночі, прокинувшись у холодному поту, я зрозумів, що лихоманка відступила. Бо годин, мабуть, за 10 після пережитого, серед глухої ночі, прокинувшись у холодному поту, я зрозумів, що лихоманка відступила. Був хоч і слабкий, зате знову при добрій пам'яті. Стало зрозуміло, що чому я переміг. Узяв чоловічий плащ, який знайшов у шафі, прихопив трохи грошей з шухляди стола. Тоді ж, у рік чуми, я йшов до Лондона через нічму пітьму, шукаючи за чимось. Не мав жодних спогадів ані про те, хто я, ні про те, що робив там. Так от воно почалося. Я здолав уже чималий відрізок лабіринту. З-під ніг безперервно сипали іскри, сягаючи до висоти колін. Утративши орієнтування, не розумів, з якого боку вихід із зали, де стоять зараз Рендом, Дейдра та Мойра. Енергія струміла через мене, і здавалося, що від неї тремтять навіть очі. А потім, наче тисячі маленьких голок, уп'ялися мені в щоки. За шийком пробіг холодок, і я міцно зціпив зуби, аби вони не цокотіли. Виявляється, аж ніяк не аварія була причиною моєї амнезії. Часткову втрату пам'яті я пережив ще за часів Єлізавети І. Єлізавета І, 1533-1603, королева Англії та королева Ірландії від 17 листопада 1558 року, остання з династії Тюдорів. А Флора, мабуть, думала, що аварія повернула мені мої спомини. Вона знала, в якому я був стані, і раптом мене вразив здогад, що Флора для того й залишалася в цій тіні, яку звали землею, аби наглядати за мною. Принаймні, це було її першочерговим завданням. Отже, від 16 століття? Цього я вже не міг сказати, однак докопаюсь до суті. Я швидко ступив ще 6 кроків, обігнув петельний вигін і опинився там, де починалася пряма лінія. Подальший мій шлях пролягав по цій лінії, і з кожним наступним кроком я відчував, як проти мене виростає нова перешкода. Це була друга запона. Один поворот під прямим кутом, другий, третій. Я був принцем Амбера, і то щира правда. Мав 15 братів, 6 з них уже не було серед живих. Ще в мене було 8 сестер, і 2 з них, а може і 4, вже також померли. Значна частина нашого життя минала у тінях або в належних нам світах. Чи може істота, наділена владою над тінями, бути творцем свого власного світу? Попри весь свій академізм, це філософське запитання чекало на відповідь. І водночас, незалежно від того, як його пояснила б філософія, у практичному сенсі ми могли виступати творцями. Знову крива лінія в лабіринті, і рухи мої вповільнились, обважніли, і мені починало здаватися, що я йду через клей. Раз, два, три, чотири. Я підіймав свої охоплені полум'ям чоботи і вкотре опускав їх на долівку. У скронях пульсувала кров, а серце наче розпускали на волокна. Амбер! І тільки-но пригадав Амбер, як рухатися стало знов легше. Амбер був найвеличнішим містом з усіх, які вже існували чи колись існуватимуть. Амбер був і завжди буде, і буде як інше місто, хай би коли і хай би де воно виникло, було лише відбитком тіні Амбера, у той або інший момент його розвитку. Амбер, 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 я тебе пам'ятаю, і ніколи не забуду, і підозрюю, що у глибині душі повсякчасно тебе пам'ятав, дарма що не одне століття провів у тіні з назвою Земля, бо нерідко в мої сновидіння вторгалися видива твоїх зеленозолотих шпилів та пологих дахів. Пам'ятаю твої широкі алеї для прогулянок і клумби з квітами, золотими, червоними. Згадую принадність твого повітря, храмів, палаців, ті радості, які ти містив у собі і містиш, і завжди міститимеш. Амбере, воістину безсмертне місто, чия подоба стала взірцем для решти інших міст на світі. Не можу забути тебе навіть зараз, чи забути той день у лабіринті Ребми, коли пригадав тебе, перебуваючи у стінах твого відображення,
після такого ситного і доречного обіду, після кохання з Мойрою. Однак ніщо не зрівняється з тим задоволенням та любов'ю, які відчуваю, згадуючи тебе. І навіть зараз, коли стою та споглядаючи двір хаосу, розповідаю цю історію єдиному слухачеві, котрий, можливо, розповість її ще комусь, а то і ще комусь, щоби вона не померла тут разом зі мною, якщо відійду за світи. Отож, навіть тепер згадую тебе з любов'ю. Я ж був народжений, щоб правити тобою. Ще 10 кроків. Уперсь у вируючу вогнисту філігрань, тоді спробував перейти через неї. Тіло моє зросив рясний піт, але його відразу ж змила вода. Ситуація стала критичною, дуже критичною. Здавалося, вода в залі ожила і бурхливі потоки от-от винесуть мене за межі лабіринту. Я боровся, пручався як міг. Якесь незбагненне чуття підказувало мені, що зійти з лабіринту, не подолавши його до кінця, означає неминучу смерть. Не смів відірвати очей від світла перед собою, щоб побачити, скільки я вже пройшов і скільки шляху ще треба подолати. Натиск води послабшав, і ще якась частинка пам'яті повернулася до мене. Пам'ять про те, як я був принцем Амбера. Однак не скажу вам ані слова про ці спогади, вони цілковито мої, і вам нема ніякого діла до них. Там було все – жорстокість і порок, і знайомі з дитинства розкішний палац у Амбері та зелене знамено батька нашого Оберона із зображенням єдинорога, що став дибки, повернутий праворуч. Рендом колись проходив через лабіринт, навіть Дейдра проходила, а отже і я, Корвін, пройду через нього, хоч би як він опирався мені. Я вийшов з вогняної філіграні та пішов уздовж великої кривої. І тут на мене обвалилися ті сили, які формують Всесвіт, щоб уподібнити мене до себе. І все ж я мав суттєву перевагу над тими, кому доводилося ступати на шлях лабіринту. Адже знав, що вже проходив його, отже мав подолати й зараз. Це давало змогу з легшим серцем дивитися на ті невимовні страхи, які згущалися наді мною чорними хмарами, і то відступали, і то знову збиралися, заполонюючи мене з подвоєною силою. Я йшов лабіринтом, пригадуючи все те, що було до століть, котрі я провів на землі, які називались одна з тіней. Згадував інші місця в інших тінях, і часто густо мої спогади викликали приємні емоції. А одне з тих місць я любив над усе, звісно, після Амбера. Коли проминув ще 3 кривих, пряму, тоді з граю стрімких закрутів, у мене прокинулося відчуття того, чого по-справжньому ніколи й не втрачав. Це була моя влада над тінями, яку усвідомив тільки зараз. Ще 10 вигинів, після котрих мені запаморочилося у голові ще коротенька дуга, ще пряма лінія і остання запона. Просування вперед було справжньою мукою. Здавалося, хтось визначив собі за мету збити мене з обраного шляху. Вода довкола мене то була крижана, то починала кипіти, вона немовби тільки те й робила, що намагалася змити мене, перекинути. Відчайдушно пручаючись, я вперто робив крок за кроком. Іскри доходили мені вже до пояса, до грудей, до плечей. Скакали мені в очі, я був зусібіч охоплений ними і ледве-ледве бачив лабіринт. Потім коротка дуга, що закінчувалася у темряві. 1, 2. Останній крок був рівнозначний спробі пройти крізь бетонну стіну. І я таки пройшов. Потім повільно обернувся та поглянув на пройдений шлях. Не міг дозволити собі такої розкоші, як упасти навколишки. Я був принцем Бера, і я, присягаюсь Богом, ніщо не примусить мене виказати слабкодухість у присутності моїх підданців. Ніщо і ніхто, навіть лабіринт. Я повернувся передом туди, де, як мені здавалося, були жінки та Рендом, і недбало помахав їм рукою. А чи добре вони мене бачили, якщо бачили взагалі? Це вже запитання не до мене. А тоді на хвильку застиг і задумався. Уже знав, яку силу дає лабіринт. Пройти ним назад буде простіше простого. Але ж навіщо стільки клопоту? А вже ж, колоди карт я при собі не мав, однак і лабіринт з його силою міг прислужитися нічим не гірше.
Вони чекали на мене. Мої брат і сестра, а з ними ще Мойра зі стегнами, як мармурові колони. Надалі Дейдра зможе подбати про себе сама. Зрештою, життя сестрі ми врятували, а в охоронці їй я не наймався. Рендом пробуде рік у Ремі, якщо йому не стрельне в голову прийти сюди до лабіринту і, досягнувши центру сили, вшитися на всі чотири вітри. Що стосується Мойри, то приємно було запізнитися з нею. Ще, мабуть, колись завітає до неї і все таке інше. Заплющивши очі, я схилив голову. Та ще до того, як я зробив це, переді мною промайнула тінь. Рендом? Іде лабіринтом? Так чи ні, але він не повинен знати, куди я збираюся йти. І ніхто не має це знати. Розплющивши очі, я побачив, що стою у центрі такого самого, тільки дзеркально відображеного лабіринту. Я закоцюб, і з ніг валився від утоми, але це був Амбер. Справжня зала, чиїм відбитком була та, з якої я сюди прибув. З лабіринту я міг перенестися в будь-яку точку Амбера, аби лише бажання. От повернутися назад це буде важче. Тож я стояв, отямлювався і розмірковував. Якщо Ерік зайняв королівські покої, напевне знайду його там. Або в тронній залі, що теж ймовірно. Але тоді буду змушений сам один повертатися до лабіринту і його центру сили, а потім знову йти ним, шукаючи місця, звідки можна втекти. Я перенісся у відому мені схованку всередині палацу. Малесенька зала, в якій замість вікон були високі оглядові щілини, через котрі всередину проникало вуличне світло. Заблокувавши засувом двері, змахнув пил з дерев'яної лавки під стіною, застелив її плащем і приліг, аби хоч трохи поспати. Якщо хтось спробує дістатися сюди через верх, я почую його завчасно. І я заснув. Через деякий час прокинувся. Вставши з лавки, обтрусив від пилу плащ і знову надягнув його, а потім поліз драбиною зі скоб, вмурованих у стіну. Навпроти потрібного мені місця, котре було на третьому поверсі, помітив позначку. Я перестрибнув із драбини на маленький майданчик і пошукав у стіні оглядову щілину. Знайшовши її, зазирнув усередину. В бібліотеці було порожньо. Тоді безгучно відчинив відсувну панель і зайшов. У бібліотеці вразила неймовірна кількість книжок. Я завжди був у захваті від книг. Ретельно оглянувши все, в тому числі стелажі, пішов до кришталевої скрині, де, як любили з нас жартувати, лежало все необхідне для родинного бенкету. Це були чотири колоди родинних карт. І я замислився, як дістати колоду, не привертаючи загальної уваги. Напевне ж там є сигналізація, і у разі тривоги мені навряд чи вдасться скористатися тими картами. Хвилин через 10 мені таки вдалося зробити все, як належить. Це було непросто. Потім з колодою в руках зручніше вмостився у кріслі і почав міркувати. Карти були такі самі, як у Флори. У них ми всі наче сиділи за склом, а самі вони були холодні на дотик. Але тепер я знав, чому. Я перемішав їх і взявся розкладати перед собою в належному порядку. Розклавши, став їх читати, і тут з'ясувалося, що всю нашу родину чекають веселі часи. Тоді знову зібрав їх у колоду. Усі, крім однієї карти. То була карта із зображенням мого брата Блейза. Я запхав її за пояс, а решту склав у пачечку. Зробивши це все, почав думати про Блейза. Раптом у замку масивних бібліотечних дверей почувся скрегіт. Що робити? Трохи вивільнивши спіхов меч, я зачаївся. Та про всяк випадок зігнувся, ховаючись за столом. Непомітно визирнувши, розглядів слугу Діка. Він, вочевидь, прийшов сюди прибрати, бо саме висипав недопалки з попільничок, випорожнював кошики для сміття та витирав із поличок пил. Оскільки ховатися від слуги мені нітрохи не лічило, я відкрився. Підвівшись за столу, сказав: «Привіт, Діку, ти мене пам'ятаєш?» І він сполотнів як смерть, заклякнувши на місці, а тоді відповів: «Та ж як не пам'ятати, пане, хіба можу вас забути? Коли минає стільки часу, то чому б і ні?» «Та ні за що в житті, пане Корвіне.
– заперечив слуга. «Власне, мене сюди ніхто не запрошував, і ніхто не давав добро на тутешні пошуки», – пояснив я. «Та якщо Ерік буде невдоволений, коли ти розповіси йому, що зустрів мене тут, то поясни йому, будь ласка, що і таке. Я маю на це повне право. До того ж, він незабаром зустрінеться зі мною сам на сам». «Я зроблю все так, як ви кажете, повелителю», – вклонився дік. «Присядь на хвилинку, друже діку. Розповім тобі щось іще». Ми обидва присіли. «Були часи», – почав я, звертаючись до цього старого служаки, «коли гадали, що я зник назавжди і вже ніколи не повернувся до цих країв. Але оскільки я живий і знову цілком дієспроможний, боюся, буду змушений оспорити право Еріка на трон Амбера. Хоча це не таке питання, котре можна вирішити легко і безкровно. Бо Ерік аж ніяк не первородний син. І здається мені, коли б з'явився інший претендент на трон, мій брат не мав би особливої підтримки. От саме з цих причин, хоча і не тільки через них, є ще чимало особистого, я збираюсь виступити проти нього. Ще не вирішив, як це зроблю, які матиму підстави, але Богом клянуся, Ерік заслуговує на те, аби хтось повстав проти нього. Так йому і скажи, якщо він захоче знайти мене, повідом йому, що я живу в одній із стіней, але не там, де мешкав колись. Він мав би зрозуміти, що я хочу цим сказати. Знищити мене буде нелегко, або там я матиму щонайменше таку саму охорону, як є у нього тут. Буду йому найзаклятішим ворогом і заспокоюся лише тоді, коли один з нас покине цей світ. Ну, старий услужнику, що скажеш на це? Він взяв мою руку і поцілував її. Нехай славиться Корвін, повелитель Амбера, промовив він, і в нього виступили сльози. Раптом двері за його спиною зарипіли і розчахнулися навстіж. Зайшов Ерік. Привіт, сказав я, встаючи зі стільця і намагаючись укласти в голос якнайбільше зневаги. Не сподівався тебе зустріти, коли гра тільки починається. Як справи в Амбері? Коли він відповів, очі його були широкими від здивування, а голос – важким від тієї насмішки, яку люди охрестили сарказмом. Так, гадаю, це був саме сарказм. Якщо говорити про місто, Корвіне, то все просто чудово, а от щодо іншого – поганенько. Шкода, що так, поспівчував йому я. І чим це можна виправити? Є у мене спосіб, почав Ерік, тоді зиркнув на діка, котрий одразу вийшов, чемно зачинивши за собою двері. Я чув, як клацнула в замку защіпка. Ерік витягнув і спіхав меч. Ти замахнувся на трон, констатував він. Хіба тільки я, відпарирував йому. Мабуть, що ні, Ерік зітхнув. Як там говорять, не спати нам під тягарем корон. Не знаю, чому всі так пнемося потрапити у це смішне становище. Однак ти мав би пам'ятати, що я під час недавньої оказії вже двічі переміг тебе в одній із стіней. І лише завдяки моїй доброті твоя голова ще тримається на плечах. Доброті, кажеш? Посміхнувся я. Ти добре знав, що кидаєш мене на вірну смерть, адже прирік мене сконати від чуми. Наскільки пригадую, тоді, коли це сталося вперше, все, майже все, залежало від випадку. А сьогодні, Корвіне, це має вирішитися між нами двома, сказав Ерік. Я краще і старший за тебе. А якщо маєш бажання змагатися зі мною на мечах, що ж, обладунки на мені, поміряємося силою. Убий мене, і трон тоді буде, напевно, твій. Спробуй. Однак сумніваюся, що у тебе щось вийде. Я не від того, що зараз тут покінчити з твоїм домаганнями. Ну давай, налітай. Покажи мені, чого навчився у тіні, яка зветься земля. Меч Еріка опинився в його руках, а мій – у моїх. Я обігнув письмовий стіл. Таких нахаб, як ти, ще треба пошукати, сказав я йому. Чим ти цікаво краще за всіх нас і більше пасуєш до влади? Та тим, що я зайняв трон, а ви ні, відповів Ерік. Ану, спробуй, візьми. І я спробував. Зробив випад, цілячись у голову, але він відпарирував удар. Своєю чергою я відпарирував його удар, спрямований мені в серце, лупнув звідтяжкою, цілячись по зап'ястку.
Ерік відбив і ударом ноги кинув між нами невеликий стілець. Я підкинув цей стільчик правою ногою, сподіваючись, що він зустрінеться з обличчям мого візаві, та промахнувся, а суперник тим часом знову пішов на мене. Я відбив його атаку, а він мою. Потім я зробив різкий випад уперед, був відбитий, опісля атакований і знову відбив його випад. Тоді я вдався до дуже хитромудрої атаки, якої свого часу навчився у Франції. Удар, обманний удар у четвертій позиції, такий самий у шостій. Тоді різкий удар з розворотом по зап'ястку суперника. І я таки дістав його. З руки Еріка полилася кров. «Чорти б тебе схопили, братику!» – лайнувся він, відступаючи. «Люди подейкують, що ти мандруєш не сам, а з рендомом». «Чиста правда!» – підтвердив я його слова. «Тож проти тебе налаштований не тільки я!» Він кинувся на мене і став тіснити, і я раптом відчув, що попри всю мою вправність, Ерік і надалі перевершує мене у фехтуванні. Не буде, мабуть, перебільшенням сказати, що він один з найкращих фехтувальників, яких я будь-коли зустрічав. У мене раптом виникло перечуття, що перемогти його вже не зможу. Тож не залишалося нічого іншого, як щосили відбиватися. Та крок за кроком відступати з такою самою несамовитістю, з якою він мене атакував. І він, і я, ми не одне століття були учнями найкращих майстрів фехтувальної справи. Я знав, що найвправніший з нині живих фехтувальників – Бенедикт, але він був далеко, тож сподіватися, що прийде та якось допоможе, не випадало аж ніяк. Тому лівою рукою почав хопати зі стола всілякі речі і жбурляти ними в Еріка. Та він щоразу вдало ухилявся, продовжуючи насідати на мене, тому я почав по дозі зміщатися ліворуч від нього, але як не старався, вістре його меча постійно дивилося мені у ліве око. Я не на жарт перелякався. Ерік був неперевершений. Якби не моя ненависть до нього, аплодував би його майстерності. Я безперервно заткував, і наді мною невідступно висіли страх та знання того факту, що не переможу Еріка. Коли йшлося про бій на мечах, він був кращим за мене. Я вилаявся, проте це стало невеликою втіхою. Провів іще 3 хитромудрі атаки, однак він відбив їх усі. Парирувавши мої випади, Ерік насідав на мене, безперервно примушуючи відступати. Зрозумійте мене правильно, я дуже вправний фехтувальник. Та Ерік був іще вправнішим. Із-за дверей зали долинули звуки метушні і тупить ніг. Скоро тут будуть усі Ерікові посіпаки, і якщо він не вб'є мене до їхньої появи, то цю справу закінчать вони за допомогою важкої арбалетної стріли або чогось подібного. Із його правого зап'ястка крапала кров. Рука Еріка була міцною, як і раніше, однак у мене виникло відчуття, що за інших обставин, відбиваючи його удари та примушуючи працювати ушкодженою рукою, я міг би виснажити противника. А потім, коли він буде не такий уже зграбний, намацати в його захисті шпарину і скористатися нею. Я знов стиха вилаявся. Ерік засміявся. «Ти дурень, що прийшов сюди!» – кинув він. Коли Ерік усвідомив, що саме я роблю, було вже пізно. Я ж тим часом продовжував відступати, поки майже не вперся спиною у двері. Так, це було ризиковано, адже позбавляв себе простору для маневру, та все-таки краще, ніж вірна смерть. Лівою рукою я примудрився штовхнути дверний засув. Двері були великі й важкі, і тепер, щоб проникнути сюди, їх доведеться висадити. Це давало мені кілька хвилин на виграш. А ще вартувало пораненого плеча, адже не можна повноцінно захищатись і разом з тим займатися засувом. Добре, що плече було ліве, рука, яка тримала меч, залишилась неушкоджена. Я зухвало посміхнувся. «А може, то ти був дурний, коли зайшов сюди?» – запитав Еріка. «Адже бачиш, що стаєш повільним». І я, вкладаючи в удар всю міць, зробив швидкий, несамовитий випад. Брат відпарирував, але захищаючись, відступив на 2 кроки. «Ота рана тебе доконає», – додав я. «Рука в тебе слабша. Ти ж, мабуть, відчуваєш, як витікає з неї сила». «Замовкни», – гаркнув Ерік, і я зрозумів, що зачепив його заживе. Це означало, що мої шанси на успіх дещо збільшились, і я насів на нього з новим азартом, не забуваючи, однак, що в такому шаленому темпі довго мені не протриматись. А от Ерік не розрахував сил. Я заронив насіння страху, і під моїм раптовим натиском він подався назад.
У двері загупали, але мене принаймні поки що це ані трохи не обходило. «Прохромлю тебе, Еріку!» – вигукнув. «Я став твердішим, аніж був, і ти вже відчув це, брате мій!» Побачив, як страх загорівся в нього очах. Почав розповзатися його обличчям, і разом з цією зміною також інше встав в стиль фехтування Еріка. Тепер він лише захищався, постійно відступаючи під моєю навалою. І я був упевнений, що брат не прикидається. Я блефував, а Ерік повірив у мій блеф. Хоча, повторюю, він завжди в усі часи був кращим фехтувальником, аніж я. З іншого ж боку, а раптом він просто хотів упевнити мене у тому, що я фехтую краще. І я вже повірив у те, до чого він хоче мене підвести. Тоді виходить, що весь цей час я блефував не перед ним, а перед собою. Хто зна, може я і справді фехтую не гірше за нього. З дивним почуттям упевненості спробував повторити атаку, яка подарувала мені успіх, і мені це знову вдалося, а на руці у нього залишився ще один кривавий слід. «Ти вчинив не дуже мудро, Еріко», – констатував я, двічі піймавшись на одну і ту саму хитрість. Заткуючи, він відступив за широченьке крісло, тож певний час, поки ми продовжували змагатися, воно стояло поміж нами. Гупання в двері припинилося, замовкли й голоси, що кричали за ними, доправляючись, у чому річ. «Вони пішли, щоб узяти сокири», – засапано кивнув Ерік. «Скоро будуть тут». Я не припиняв посміхатися. Зберігаючи спокій, відповів. «Їм знадобиться кілька хвилин, а цього більш ніж досить, щоб я тебе доконав. Тобі вже ледве вистачає сил на те, аби відбиватися, та й кров далі юшить. Поглянь на руку. Стулипельку». Поки вони усюди вірвуться, з двох принців Амбера залишиться один. При цьому це будеш не ти. Тоді він лівою рукою загріб книги з полиці і пожбурив їх у мій бік. Я б не сказав, що брат схибив, і книги, відбиваючись від мене, падали під ноги. Однак замість скористатися нагодою для атаки, Ерік кинувся через усю кімнату, схопив невеличкий стілець і міцно стиснув його лівою рукою. Потім забився у кут і виставив перед собою меч, та цей підібраний стільчик. По той бік дверей почулися швидкі кроки, а потім важко загукали сокири. «Ну давай!» – крикнув Ерік. «Атакуй, убий мене!» «А ти злякався?» – Ерік засміявся. «Суха теорія!» – відповів він. «Ти не дістанеш мене раніше, ніж виламають двері, а тоді для тебе все закінчиться». І з цим я був змушений погодитись. Озброєний мечем та стільчиком, запертий у куті, вимуштрований у поєдинках, брах міг довго, щонайменше кілька хвилин відбивати мої удари. Я швидко перейшов до протилежної стіни кімнати. Лівою рукою відсунув панель, через яку перед тим зайшов до зали. «Добре», – вигукнув я, – «скидається на те, що ти таки житимеш. І ще якийсь час. А коли зустрінемось вдруге, тобі вже ніхто не допоможе». Ерік сплюнув і вилаявся на мою адресу так, як зробив це будь-хто з нас за подібних обставин, а потім навіть опустив стілець, щоб додати до слів непристойний жест. Я ж тим часом, пірнувши у лазівку, закривав за собою панель. Коли її закріплював, у неї щось важко вдарилось, і пробивши наскрізь крізь панель з мого боку, вискочили 8 дюймів блискучої сталі. Схоже, Ерік метнув навздогін мене клинок. Ризиковано, ану я раптом повернусь. Однак він добре знав, що я цього не зроблю. У двері гупали вже так, що вони от-от мали впасти. І з усією швидкістю, на яку був здатний, я спускався по скобах туди, де перед тим спав. І мене не облишала думка, що я тепер краще управляюся зі зброєю. Хоча на початку двобою ще благововів перед тим, хто завжди був сильнішим за мене. Так, тут було над чим замислитись. А що як ті століття, котрі я прожив на землі, не таке вже й марнування часу? Може, все навпаки, і перебування у цій тіні якраз пішло мені на користь? Нині скидалося на те, що я володію зброєю на рівні з Еріком. Мені було приємно усвідомлювати це. Під час другої нашої зустрічі, а в тому, що ми зустрінемось, я навіть не сумнівався. Ще невідомо, чи я візьме. Аби лиш мені ніхто не заважав. І я зроблю все, щоб прискорити цю зустріч. А наш сьогоднішній двобій добряче налякав Еріка. То було видно простим оком. І саме це спричиниться до того, що у наступному поєдинку його рухи вже не будуть такими блискавичними. У діях брата побільшає вагання,
а мені ж тільки того і треба. Коли до закінчення скоб залишалося футів 15, я зіскочив з драбини і, зігнувши коліна, м'яко опустився на землю. Випереджав своїх переслідувачів хвилин на 5, не більше, однак не сумнівався в тому, що зможу скористатися перевагою в часі та втекти. Адже за поясом у мене були карти. Я знайшов карту Блейза і почав вдивлятися у його зображення. Боліло плече, однак забув і про нього, коли мене почало гортати відчуття холоднечі. Потрапити з Амбера у тінь напряму можна двома способами. Першим способом був лабіринт, але ним рідко хто користувався саме з цією метою. А другим способом були козирі, однак для цього я ще мав довіряти братові. Пильно дивлячись на Блейза, я майже не сумнівався, що можу йому довіряти. Він був мені братом, але потрапив у біду, а моя допомога йому не завадила. Я втопився в його постит, немов огорнуто вогнем. Він мав одяг червоного та оранжевого кольорів. У правій руці меч, у лівій – келих з вином. У голубих його очах танцювали чорти, а борода палала, наче вогонь. І раптом до мене дійшло, що візерунок, який виблискував у нього на мечі, повторював собою образ частини лабіринту. Виблискували персні в Блейза на руках, уже й сам він неначе зарухався. Війнуло крижаною холоднечею, мені Блейз відповів. Ось постать на карті немов набула натуральної величини і навіть змінила позу. Очі Блейза мене ще не бачили, але губи вже ворушилися. «Хто це?» – запитували вони, і я почув ці слова. «Корвін!» – відповів я йому, і він простягнув мені ліву руку. Келиха в ній уже не було. «То йди до мене, якщо ти не проти!» Я також простягнув руку до Блейза, і наші пальці зустрілись. Я ступив крок. Карта ще залишалася в моїй лівій руці, однак ми разом із Блейзом уже стояли на гірському стрімчакові, і по один бік від нас зяяла глибока ущелина, а на другому височила фортеця. Небо над нами було кольору вогню. «Здоров, Блейзе!» – привітався я, запихаючи карту в колоду за поясом. «Дякую тобі, брате, за допомогу!» Несподівано відчувши слабкість, я тільки зараз пригадав, що кров і далі юшить із мого плеча. «Ти поранений!» – вигукнув Блейз, беручи мене за плечі. І я вже хотів кивнути, але замість цього знепритомнів. Того ж вечора, тільки трохи пізніше, я сидів, розслабившись у великому кріслі під захистом фортечних стін, і потягував віскі. Ми курили по черзі, передавали пляшку один одному і розмовляли. «Отож ти справді був у Амбері?» «Справді». «І ти поранив Еріка, коли бився з ним на мечах?» «Так». «Чорт, краще б ти його вбив!» Блейз трохи подумав. «А втім, може й ні. Тоді ти здобув би трон. А проти Еріка у мене більше шансів, аніж проти тебе. Навіть не знаю, які в тебе плани?» Я вирішив бути відвертим до кінця. «Ми всі не проти сісти на престол», – мовив я. «Тому не бачу для нас будь-якого сенсу брехати одне одному. Та це не означає, що заради захоплення влади я вб'ю тебе. То було б вершиною дурості. З іншого ж боку, розпрощатися з владними амбіціями лише тому, що ти гостинно прийняв мене, теж не варто. І Рендом не відмовився би побути королем. Але розумієш, що трон для нього завеликий. Від Бенедикта вже довгенько нема вістечки, а Джерард і Каєн, схоже, не стільки ведуть власну гру, скільки підтримують Еріка. Те саме Джуліан. Залишається Брен та сестрички. Не знаю, де чорти носять Бренда і що в нього тепер на думці. Зате точно можу сказати, що Дейдра не має жодної ваги. Якщо тільки її та Левелі не перепаде чогось у ритмі. А Флора – ставлениця Еріка. Про плани Фіони я ні сном, ні духом. «Отже, залишаємося ти і я», – кивнув Блейз, підливаючи віскі собі й мені. «Так, правду кажеш, не знаю, які думки крутяться саме зараз у голові кожного, але можу оцінити силу наших родичів і вважаю моє становище найкраще. Тож ти мудро вчинив, звернувшись до мене. Підтримай мої наміри і дам тобі регентство». «Хай береже тебе Бог», – сказав я. «Поживемо, побачимо». Ми зробили по ковтку віскі. «А що тут ще можна придумати?» – мовив він. Я зрозумів, що це дуже серйозне запитання, і відповів Блейзові.
Я міг би зібрати військо, щоб узяти в облогу Амбер. «Із якої тіні ти його візьмеш?» – запитав він. «А, це, як не важко здогадатися, вже моя справа», – пояснив братові. «Втім, не думаю, що ми з тобою ворогуватимемо. Коли йде до царювання, то я хотів би бачити на троні або тебе, або себе, або Джерарда чи Бенедикта, якщо останній ще, звісно, живий. Насамперед, звичайно, себе. Ти здогадливий. Тоді ми порозуміємося, що ж, переконаний, можемо діяти удвох спільно, принаймні, в даний період». «Мені теж так здається», – погодився я. «Інакше не напрошувався б до тебе у гості». Під його бородою промайнула посмішка. «Ти, Корвіне, шукав чиєїсь підтримки», – сказав Блейз, – «а я був найменшим злом». «Правда», – погодився я. «Хочеться, щоб Бенедикт був тут, і ще бажає, аби Джерард не перемитнувся». «Мрії, мрії», – мовив я. «В одній руці мрії, у другій щось інше. Перемішай одне з другим, а тоді подивися, що вийде в кінцевому підсумку». «Гарно сказано». Якийсь час ми курили мовчки. «Наскільки можу на тебе покластися?» – запитав Блейз. «Настільки, наскільки я можу розраховувати на тебе». «То давай домовимося предметніше. Чесно кажучи, я був певен, що тебе вже багато років нема серед живих. Я не міг передбачити, що ти у критичний момент вигулькнеш і почнеш заявляти права на корону, однак ти вже є. І це незаперечний факт. Тож доцільна, корисна для нас обох спілка, об'єднаємо наші війська і візьмемо в облогу Амбер. Той з нас, хто виживе в цій круговерті, займе місце на самісінькій вершині. А якщо виживемо вдвох, чорт, і таке може статися, ми завжди зможемо все вирішити на дуелі». Я обміркував його пропозицію. З усього, що міг розраховувати тут чи там, вона була найцікавішою. А вголос відповів так. «Мені потрібен час на роздуми. Скажімо, ця ніч. Рішення буде завтра, гаразд?» «Гаразд», – погодився Блейз. Домовившись, ми допили віскі, а потім віддалися спогадам про колишні часи. Плече моє трохи поболювало. Добре, що алкоголь приглушував цей біль. Та ще допомагала мазь, яку дав Блейз. Невдовзі ми напилися так, що за малим не плакали, обіймаючи один одного і згадуючи старі добрі часи. «Дивна річ, – думав я, – мати родичів і не знати родинних стосунків, бо кожному судився свій життєвий шлях. Ми говорили, говорили, та не могли наговоритися. І лише тоді, коли місяць уже сів за обрій, наші язики натомилися від розмови. Блейз плеснув мене на прощання по здоровому плечі, зізнавши, що його вже долає втома, і додав, що вранці слуга принесе мені сніданок у кімнату. Я мовчки кивнув, ми обійнялися, і він, хитаючись, пішов. Залишившись сам, я підійшов до вікна, і з висоти мені вдалося зазирнути аж на дно ущелини. Табірні вогнища палали, наче зорі в небі. Тисячі і тисячі табірних ватр. Так Блейз зібрав величезне військо, і я заздрив братові. З іншого ж боку, це було і добре, і зручно. Якщо хтось і мав досить сили, щоб боротися з Еріком, то це передусім Блейз. І він, навіть зайшовши на трон, аж ніяк не став би злом для Амбера. Проблема була в іншому. На цьому троні я з більшим задоволенням побачив би себе. Продовжуючи дивитися на вогнище, я угледів, що у темряві між світлом рухаються дивні тіні. Тож замислився над походженням цього війська. Хай би яким воно було, але я не мав і такого. Пройшовши назад до столу, налив собі останню чарку. Та перш ніж її випити, запалив свічку, потім при світлі вогника витягнув поцуплену колоду карт. Розклавши її перед собою, вибрав ту, що зображувала Еріка. Поклав її посеред столу, а решту забрав. Через кількадесят секунд вона почала оживати, і я побачив Еріка, вбраного у нічну сорочку, почув його слова «Хто там?». У нього була перев'язана рука. «Це я, Корвін», – відповів братові. «Як почуваєшся?» Почувши мене, Ерік лайнувся, і я засміявся. То була ризикована гра, а можливо, ще й віскі давалося в знаки, однак вирішив не зупинятися. «Дуже хочу похвалитися, Еріку, що в мене все гаразд.
А ще бажаю сказати, що ти був до біса правий, мовлячи щось про корону та її тягар. Однак тобі її вже недовго носити, тож бажаю удачі, братику. Той день, коли знову прийду до Амбера, стане твоїм смертним днем. Гарненько обміркуй мої слова, бо день у той не за горами. «Валяй!» – сказав Ерік. «Тільки май на увазі, що коли ти заявишся знову, не варто сподіватися на моє милосердя». Його очі дивилися на мене впритул. Він був зовсім близько. Я показав йому ніс і накрив карту долонею. Це було все одно, що повісити телефонну слухавку. Я змішав зображення Еріка з іншими картами. Уже поринаючи в сон, ще думав про Блейзове військо, яке було розквартироване в ущелині, про захист непоступливого Еріка. Подолати його буде дуже непросто.